Ukraine World News в ефірі. Український телеканал із європейським мисленням. Достовірно про політику, без маніпуляцій і викривлень думок. Зрозуміло про економіку, без навантажень теоріями та цифрами. Чесно про суспільство, нас із вами, нескорених, мотивованих і сильних. І з гордістю про культуру, творців, науковців, соціальних діячів. Тих, хто створює сенси, аналізує і має візію. В ефірі «Код інформації» ми розпочинаємо. Президент України вже з робочим візитом у Канаді. Володимир Зеленський анонсував перемовини з прем'єр-міністром Джастіном Трюдо, а також підписання важливих двосторонніх документів, які посилять наші економічні зв'язки. Усі подробиці дізнавайтеся в ефірі Ukraine World News. Наша команда пильно стежить за робочою поїздкою президента України, щоб нашим глядачам повідомляти про все першими. А всі важливі новини в нашій студії протягом цієї інформаційної години ми будемо обговорювати з Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Пане Станіславе, вітаємо вас. Вітаю вас. От щойно новина про те, що наш президент вже в Канаді, до цього був в Нью-Йорку, Вашингтоні, тобто таке от турне прям навіть вийшло. Але цікаво те, що от в Офісі прем'єр-міністра Канади йдеться про те, що Джастін Трюдо планує підтвердити постійну військову, економічну, гуманітарну підтримку Канади та підтримку розвитку України, яка продовжує захищати себе від жорсткої російської агресії. Незрозуміло, чи дійсно мав тоді приїхати наш президент Володимир Зеленський саме з цією метою, чи є щось те, про що нам не розповідають? Ну, власне, про можливий візит президента Володимира Зеленського до Канади говориться вже кілька днів, і ми бачимо про це підтвердження. І дуже добре, що він зміг це зробити одразу після візиту до Сполучених Штатів Америки, адже він може таким чином разом з канадськими партнерами скоординувати ту допомогу, яку Україна отримуватиме в подальшому. І дуже добре, що тут буде приділятися велика увага саме військовому компоненту, і я це пов'язую перш за все з тим, що Україна зараз потребує новітніх типів озброєння, особливо в контексті контрнаступальної операції, а також наближення зимового періоду. Можливо, там якісь будуть певні специфіки того озброєння, яке нам надаватиме, що ми могли б продовжувати нашу операцію зі звільнення території, і щоб власне це не зупинилося, і ми не очікували, скажімо, потепління. А це, звичайно, був би згаяний час, і це могло б негативно відобразитися на всій ділянці фронту. Я думаю, що ми теж побачимо непогані новини від Канади, адже це дружня до нас держава, тут і можна враховувати історичний контекст, і там велика наша українська діаспора. Також ми повинні розуміти, що саме з цією державою у нас підписана зона вільної торгівлі, тобто це теж дає додаткову поштовху для нашого партнерства. І думаю, що в цьому ключі працюватиме Володимир Зеленський і вся наша делегація. Я думаю, що ми теж побачимо ще кращі новини для нас. І дійсно цей північноамериканський візит, він може надати, скажімо, нового поштовху і для двосторонніх відносин, і для того, щоб, скажімо, Україна змогла надалі боротися з російською агресією. Ну, а перед тим, як їхати в Канаду і після Нью-Йорка, президент Володимир Зеленський відвідав Вашингтон. Там спершу зустрівся з конгресменами і сенаторами. Говорив про ситуацію на полі бою, першочергові оборонні потреби, зокрема, зміцнення протиповітряної оборони, а ще про формулу миру і відбудову України. Відтак вирушив з Білого Дому. Переговори з американським лідером Джо Байденом відбулися як у вузькому, так і у розширеному складі. За результатами зустрічі було досягнуто нових домовленостей, що зміцнять обороноздатність України. Our regular dialogue has proved that
Наш регулярний діалог доводить, що наші країни є справжніми союзниками і стратегічними друзями. Ми дуже вдячні за життєво важливу допомогу з боку США для боротьби з російським терором. Я у Вашингтоні, щоб зміцнити нашу коаліцію для захисту наших дітей, сімей, наших домівок, а також свободи і демократії в світі. Ми зібрали коаліцію з понад 50 країн, аби допомогти Україні захистити себе. І це дуже важливо. Саме тому разом з нашими партнерами ми надали гуманітарну допомогу, а також забезпечили десятки мільйонів людей продовольством, чистою водою та багато чим іншим. Саме тому ми почали процес формалізації наших довгострокових обов'язків з гарантування безпеки України разом з Великою Сімкою та іншими партнерами. Ми підтримуємо справедливий та стійкий мир, що гарантуватиме повагу до суверенітету України та її територіальної цілісності. Пане Станіславе, я хотів спочатку запитати про озброєння, але тут наштовхнуло на інше запитання події там останні в Сполучених Штатах. Як їхня внутрішньоамериканська політична повістка вплине на постачання і під озброєння, підтримку взагалі України? Там республіканці зараз блокують бюджет, який мають ухвалити до 1 жовтня. Що це все означає? Чи зможемо ми отримувати все те в тих же обсягах, а їх нарощувати взагалі-то потрібно? Ну, власне, однією з таких головних цілей президента Зеленського був саме візит до Вашингтону і відвідання американського конгресу заради того, щоб можна було поспілкуватися з представниками обох правлячих партій і, власне, мати можливість переконати тих політиків, які досі, ще скажемо, або вагаються, або мають іншу точку зору. І тут особливо проблемний напрямок – це робота з республіканською партією, адже ми повинні розуміти, що там є різні, скажімо, різні представники, які є, наприклад, крило і трампійське, є крило, наприклад, більш поміркованих республіканців, ну, а є, скажімо, ті, які всеціло підтримують Україну. І, власне, для того, щоб заручитися голосами саме тих, які тих політиків, які не підтримують Україну, або вони ще, скажімо, є, скажімо, ну, більш таки в невизначеній фазі, то, власне, і були спроби президента заручитися їхніми голосами, щоб прийняти ту додаткову допомогу Україні. Я хочу нагадати, що це 24 мільярди доларів, щоб можна було врешті-решт ці кошти направити на озброєння для нашої держави. Тому я думаю, що там були позитиви, тому що ми бачили, скільки багато було проведено зустрічей, і навіть президент Зеленський мав спілкування з сенаторами уже в широкому форматі. Тобто, я думаю, що тут буде будуть плідні результати. Щоправда, так, ще є багато чого поробити. Наприклад, голова Палати представників ще досі говорить, що він не підтримуватиме надання допомоги Україні, але все ж таки ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо отримувати позитивних голосів, тим результат буде, відповідно, такий, який потребує держава Україна. Скажіть, ще невеличке уточнення. У нас Трамп став такою лякалкою. Але зазвичай, як показує практика, американці говорять між собою, і коли стосується саме їхніх виборів внутрішньополітичної повістки, навіть трошки схоже на те, що відбувається у наших сусідів у Польщі, говорять одне, коли доходить до справи, вони різко всі стають от саме американцями. І республіканці, як би там не було, і той самий Трамп, вони люди, які в першу чергу за Америку, і навряд чи вони навіть суто по-спортивному захочуть програти Росії. Ну, в цьому і є суть демократії, власне, дійсно, спочатку йде змагальний процес заради того, щоб отримати можливість бути обраним і, власне, представляти інтереси громадян уже, власне, перебуваючи в тих чи інших органах влади. І, звичайно, перед тим, як туди, як це зробити, то використовуються різні методи, нерідко на рівні популістичних заяв. І я хочу нагадати, що
що ще перед обранням Дональда Трампа президентом він також заявляв дуже багато таких контроверсійних речей, наприклад, що він і віддасть Кримський півострів Російській Федерації і тому подібне. Але ми бачили, що так, були певні проблемні моменти з адміністрацією Трампа, але все ж таки такі передові види озброєння, наприклад, як «Джевелін», почали поступати в Україну саме за президентства Дональда Трампа. Тобто тут варто розуміти, що дійсно часто риторика змінюється. Одна річ говорити до того, як особа отримує ті повноваження, інша вже коли вона відповідає за інтереси держави, і ви правильно порівняли з Республікою Польща, там також нерідко перед виборами ми можемо почути різного роду наративи, а вже, власне, коли вже та політсила чи політики перебувають вже при владі, то ми бачимо зовсім іншу картину. Тобто я б не став би зараз теж говорити про якісь трагічні моменти, що в разі, якщо переможе Трамп, все скінчилося, він почне здавати нас і все. Ні. Тут повинно саме головне, що знову ж таки, що це, що Америка є демократичною державою, що у них досить ефективно працює система стримувань і противаг, і тут велику в цьому вагу відіграє саме Конгрес. Тож я думаю, що навіть якщо Дональд Трамп очолить вдруге США, я не думаю, що політика цієї держави різко зміниться по відношенню до України. Додамо ще до цієї теми. Устиг президент Володимир Зеленський у Вашингтоні поспілкуватися з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Мова йшла про постачання артилерійських систем і засобів дальнього ураження. Глава нашої держави наголосив, аби продовжити деокуповувати українські території, необхідно, щоб партнери своєчасно передавали Україні потрібне озброєння і боєприпаси. І вже невдовзі в Україну прибудуть американські танки «Абрамс». Точної дати в Пентагоні не називали з міркувань безпеки. Утім, відзначили, мова про найближчі дні. До речі, от американська допомога і, зокрема, бронетехніка. Бронетехніка, ми бачимо, як себе зарекомендував чудово бойова машина піхоти «Бредлі». Вона є необхідною просто, вона зберігає життя солдата. Нам вона потрібна в масових кількостях. У нас половина бригад ледь не піхотні, по факту. Чому американці так тягнуть з цим? Насправді, у них доволі величезні запаси тих самих «Бредлі», «Абрамсів», які можуть вони відновлювати і постачати. Але чомусь вони так акцент роблять більше на західноєвропейську бронетехніку, а свою не поспішають постачати. Чи це вже розрахунок на гру вдовгу? Скажімо так, тут є багато факторів, але знову ж таки я не виключаю фактор політики, адже ми повинні розуміти, що зараз дуже йде сильна боротьба всередині Сполучених Штатів заради того, щоб отримати ті чи інші голоси. І я хочу нагадати, що такі політики, власне, як республіканці, вони нерідко спекулюють на допомозі Україні, і часто вони лякають саме тим, що не Російська Федерація є справжньою загрозою, а справжньою загрозою є Китай. І тому, власне, проти нього варто робити якісь маневри, щоб не допустити його гегемонії. А Росія вже нібито вона вже на других чи на третіх місцях. Тому я думаю, що заради того, щоб не дати можливість республіканцям використовувати цю українську карту, зокрема і постачання техніки, тому я думаю, що і демократи, і, власне, і президент США Джо Байден вимушені балансувати, але, знову ж таки, як підходить не потрібна мить, і коли вже варто приймати рішення, ми бачимо, все ж таки, Вашингтон їх прийняв, і це можна побачити не лише по танкам «Абрамс», а й, нагадаю, така сама була історія із «Хаймерсами», і з авіацією. І я думаю, що така ж може бути історія з дальнобійними ракетами «Атакамс». До речі, про «Атакамс». Поки американці бояться нам їх постачати,
британські «Шторм Шедоу», французькі «Скальп» сьогодні вразили штаб командування Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі. Уже самі росіяни підтверджують, навіть там одного чи двох загиблих підтвердили, хоча близько 40 швидких в місті фіксували. Власне кажучи, от американці знову ж таки, тут атакамс не передають, британці, французи не злякалися, скоріш за все німці скоро не злякаються і передадуть «Тауруси», от подібні ракети. Чому так відбувається? Чому американці от так повільно все? І знову ж таки, кажуть, що нам, можливо, доведеться грати вдовгу, і водночас не надають достатньої кількості. Ну, знову ж таки, не виключаю, що це може бути пов'язано і з політикою, і з тими наративами, які існують в західному світі. Я хочу нагадати, що дуже багато говорилося і серед американців, і серед європейців, що нібито Україна може використати цей тип ракет по атаці саме об'єктів, які знаходяться на території Російської Федерації. І тому, власне, вони там дуже переживають з цього приводу, що нібито може Росія відповісти і може задіяти, наприклад, ядерний компонент, чи взагалі може розпалитися Третя світова війна. І, власне, тут варто розуміти, що є певні острахи у них, і тому, я думаю, і важливо, що президент Зеленський полетів до Сполучених Штатів Америки, а також і до Канади зараз, щоб переконати, що Україна, перше, не планує атакувати ті об'єкти, які знаходяться на території Російської Федерації, а саме вона хоче задіяти її для деокупації тих територій, які захоплені були росіянами, і Кримський півострів є наочним тому прикладом. А також, звичайно, він хоче переконати, що навряд чи Російська Федерація здійснить якісь удари відповіді, тому що вже дуже багато говорилося, що нібито Росія зможе якось дійсно серйозно давати відпір і наступати майже чуть би не на країни Західного світу, на членів Північно-Атлантичного альянсу, але ми бачимо, що насправді король то голий, і відповідно ми бачимо, що Україна досить ефективно перемагає другу армію світу. І ми вже бачимо, що навіть це спонукає Владимира Путіна до пошуку таких союзників, яких він сам ще нещодавно вважав ізгоями та маргіналами. Наприклад, така країна, як Північна Корея чи Іран. Пане Станіславе, зараз хочемо до нашого ефіру також додати Дениса Поповича, військового оглядача, і разом з ним обговорити цю тему. Пане Денисе, вітаємо вас. Добрий день. От бачимо підсумки зустрічі нашого президента Володимира Зеленського, його візит до США. Як би ви оцінили цей пакет, новий пакет допомоги від США? І прокоментуйте, будь ласка, те, що в цьому пакеті все-таки немає зараз дальнобійних ракет і літаків, які так вимагає Україна. Хоча наші партнери кажуть, що орієнтуються все-таки на запити, які їм передає наша влада. Ну, літаків тим не має бути, оскільки ми чули про те, що перша партія літаків у нас має прибути до кінця цього року, і їх передасть не Сполучені Штати, їх має передати Данія. Тобто і в пакетах допомоги від Сполучених Штатів, я думаю, годі очікувати літаків, оскільки фактично вони нам не збираються їх передавати. А потрібно, значить, до того виконати всі умови стосовно експлуатації, навчання пілотів, інженерів і таке інше. Стосовно атакамсів, то, очевидно, це політичне рішення, оскільки ми чули про те, що від американської преси, про те, що всі формальності щодо передачі атакамсів вже виконано, і рішення лише за Джо Байдена, бо відсутність цього рішення. Поки що цього рішення немає. Очевидно, є якісь політичні мотиви. Я вважаю, це моя особиста думка, яка полягає в тому, що багато в чому це буде залежати від подальшого співробітництва між Росією та Північною Кореєю стосовно постачання розпорядження Російської Федерації боєприпасів. Очевидно, атакамси мають бути у вигляді симетричної відповіді на цей процес. А загалом, якщо коментувати про цей пакет, то він підтримуючий. Ми бачимо, містить собі боєприпаси, містить собі засоби ППО. Ну, тобто, в принципі, це те, що ми зараз потребуємо.
Є ще таке запитання. Лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер казав журналістам, що під час зустрічі з ним Зеленський попередив про небезпеку затримок і виділення фінансування. А тобто, цитую, пан президент Зеленський сказав, якщо ми не отримаємо допомогу, то програємо у війні. Це така його цитата, наголошує Шумер. На вашу думку, це така заява для того, щоб якось підбурити все-таки американську владу скоріше нам передавати зброю, чи на що вона була розрахована? Ну, дати зрозуміти, що поставки мають бути ритмічними, поставки мають бути достатніми і поставки мають бути без затримок. Це саме для цього Володимир Зеленський казав. Ну і ніде правда діти, якщо ці поставки припиняться, якщо припиниться допомога з боку наших західних партнерів, ну тоді насправді буде дуже важко стояти перед Російською Федерацією, яка ресурсно нас значно переважає. От про ресурси зараз ще хочемо додати до обговорення одну тему. Залишайтесь з нами на зв'язку. Україна має підготуватися до тривалої війни. Про це пише видання «Економіст». Редактори зазначають, крім важкого озброєння, нашій армії потрібна допомога в обслуговуванні техніки, щоб підтримувати багаторічну боротьбу, а ще надійне постачання артилерії і підготовка кадрів. До того ж, Україні необхідна краща система протиповітряної оборони. Щодо економічного аспекту, економіст наголошує, що Києву слід більше уваги приділяти нарощуванню виробництва і залученню інвестицій просто зараз, а не планам повоєнної реконструкції. І Україна, і її західні прихильники починають усвідомлювати, що це буде жорстока війна на виснаження. Обидві сторони все ще зацікавлені в контрнаступі. Їм потрібно переосмислити військову стратегію України і те, як управляти її економікою. Замість того, щоб прагнути перемогти, а потім відновитися, метою має бути забезпечення того, щоб Україна мала достатню силу для ведення тривалої війни і могла процвітати, незважаючи на неї. Пане Станіславе, пане Денисе, у мене до вас обох одне запитання. Почнемо з вас, пане Станіславе. Те, про що пише «Економіст», фактично вони пропонують нам модель Ізраїля, наскільки я зрозумів. Штати будуть грати вдовгу і будуть перетворювати, ну, допомагати нам перетворюватись на Ізраїль? Ну, власне, в частині строків війни і ведення війни і тої військової допомоги, яка нам необхідна. Офіційний Київ говорив ще в минулому році, що це буде довготривала ситуація. І ми вже тоді говорили західним партнерам, що нам потрібно надавати і артилерію, і протиповітряну оборону, і все те, щоб дійсно ефективно протистояти агресії Російської Федерації. І зрозуміло, що легко не буде, і зараз ці рожеві окуляри, які ще були в деяких державах, лідерів, вони поступово спадають, і вони вже розуміють, що не так все просто, не так просто взяти і звільнити територію, не так просто побороти, адже все-таки ворог в будь-якому випадку є серйозним, і тому тут потрібно працювати всім і докладати якомога більше зусиль. Щодо моделі Ізраїля, ну, тут можливий такий варіант. Дуже багато говориться, що взагалі Україна в майбутньому може перетворитися на такого собі колючого дикобраза, щоб протистояти, власне, можливо, новим викликам, включаючи рецидив нової війни. І тут потрібно Україні надавати все більше і більше і військової, і фінансової допомоги, доступ до новітніх технологій, а також розвідданих. Тут нам важко зараз припускати, тому що ми не знаємо, як закінчиться війна, і чи це буде вже ця модель задіюватися ще під час цього конфлікту. Але все ж таки ми бачимо, що світ поступово доходить до цього, і, до речі, такі, про це ж саме говорив нещодавно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, що нам потрібно готуватися всім до довготривалої війни. І, на мій погляд, тут є, скажімо, дві мети, для чого це говориться. По-перше, це мобілізувати західних партнерів, для того, щоб вони не спекулювали на тему того, що потрібно сідати за стіл переговорів з Російською Федерацією, а все-таки були готові виділяти ті види допомоги, які
потребує українська держава. А по-друге, другою цільовою аудиторією тут є саме Російська Федерація, щоб Володимир Путін і інше керівництво Росії розуміли, що Захід не буде здавати Україну, не буде поступатися її інтересами, її територіями і тому подібними, що він готовий відповідати на виклики, адже в Росії дуже багато говориться про те, що вони теж нібито готуються до затяжної фази, але знову ж таки по тим зустрічам, наприклад, з північнокорейським лідером, що навряд чи може припускати, що Росія так свободно може використовувати вже ті ресурси, які вона має, тобто в неї вони закінчуються, а для того, щоб її остаточно перемогти на полі битви, потрібно Україні надавати все нові види озброєння, боєприпаси і тому подібне. Тобто, фактично, тут є кілька цілей, і я думаю, з такими мотивами ми дійсно зможемо перемогти такого лютого ворога, якого є зараз Російська Федерація. Пане Денисе, от невеличке уточнення. В статті, якщо не помиляюсь, йшлось про 6-8 років, а деякі відставні військові на Заході взагалі висловлюють таку думку, що Україна, по суті, опиниться в ситуації Ізраїля в тому плані, що у нас буде оцей сусід постійно. І постійно потрібно бути готовим до військових загроз. Тобто, починається гра вдовгу. Найближчим часом, наприклад, найближчий там рік-два вирішиться певна ситуація на полі бою. Ми, наприклад, звільним. Але я так розумію, що Захід уже не довіряє, колективний Захід не довіряє Росії і розуміє, що ми будемо фронтіром таким собі. Термін тривалості цієї війни, оскільки це невдячна справа абсолютно давати подібні прогнози. Прилетить якийсь чорний лебідь, там колективний Пригожин, знову буде йти до Москви, і вся ситуація може дуже докорінно змінитися. Єдине, що можу сказати, що зима, весна – це точно. Ми зараз з війною, а далі вже будемо дивитися. В цій моделі, яка дійсно вона прогнозує затяжну війну, в широкому сенсі цього слова, немає двох речей. Значить, перше, якщо ми кажемо про підтримку колективного Заходу, то локомотивом цієї підтримки є Сполучені Штати Америки. А ми чудово знаємо, що наступного року в них будуть вибори. Є певна ймовірність, доволі нульова, що там може перемогти Дональд Трамп, який, його погляди ми чудово розуміємо, ми його чули, його вислови, і ми знаємо про те, що Путін покладає надії на те, що Дональд Трамп переможе. І тоді політична повістка, політичний порядок денний в Сполучених Штатах може змінитися стосовно підтримки України. Це перше. Друга обставина – це ситуація в самій Москві. Путін ж не вічний. І так чи інакше може стати ситуація, коли він не буде при владі. Знову ж таки, через дії якогось умовного Пригожина. Або через так би мовити, причини по здоров'ю. Вже людина не молода, так чи інакше. І знову ж таки, вся кон'юнктура може змінитися. Тому саме тому прогнози на сьогоднішній день є невдячною справою абсолютно. Пане Денисе, от таке, що мене зацікавило, українська економіка, це цитата зі статті, повинна перейти від залежності, від допомоги до залучення інвестицій, навіть попри те, що війна не вщухає. Завдання полягає в тому, щоб заохотити місцеві та іноземні фірми інвестувати більше, а також повернути більше українців назад до спокійніших частин країни на Заході. У мене одразу запитання, на вашу думку, як це взагалі можливо, як собі це уявляє автор цієї статті, адже хіба це не заперечує взагалі самій суті всього того, що ми знаємо про побудову економіки? Адже зрозуміло, що в воєнний час, під час війни, залучити більше інвестицій, це щось нереальне. Знаєте, це більше питання до самого автора статті. Насправді, мені дуже важко сказати, що він сам мав на увазі. І тим паче стосовно повернення жителів, які зараз знаходяться за кордоном, і вони зараз ховаються саме від війни. Наскільки вдасться їх переконати повернутися в Україну, а тим паче не додому, там, умовно кажучи, в якісь Запоріжжя, в Одесу, звідки вони там змушені були покинути свої місця, свої домівки, або навіть ближче до лінії фронту, переконати їх повернутися кудись на захід. Тобто цей рецепт доволі дивний. А для того, щоб переконати бізнесменів інвестувати в економіку країни, які йде війна, це теж окреме питання, яке є дискусійним і яке викликає дуже багато сумнівів.
Тоді ж можемо ми підсумовувати, що ця стаття в усіх її проявах, скоріш за все, була направлена саме на внутрішнього читача, а ще більше, скоріше, на саме американську владу? Ну, оскільки зараз цю статтю аналізуємо ми з вами, то очевидно, що вона була спрямована не лише на внутрішнього читача. Вона була спрямована в тому числі і на всіх тих, хто зараз підтримує Україну. А це в широкому сенсі коаліція Рамштайн нараховує 50 країн. Тому це стаття для всіх. Але знову ж таки, що мав сказати автор і чому він ґрунтує? Тобто можна визнати, що війна буде затяжною. Можна казати про те, щоб ми не очікували там скорішого завершення. Але на чому базуються ці твердження про те, що можна залучати інвестиції в країну, яка веде війну? На чому базуються ці твердження, що треба якимось чином спонукати людей, які втекли від бомбардувань, повернутися? І навіть не додому, а кудись на захід. Ну, тут треба знову ж таки питати цього автора, що саме він мав на увазі, які рецепти він пропонує. А от взагалі ця стратегія надовго. Яким чином, що Україна може зробити для того, щоб підготуватися? Чим вона відрізняється від, наприклад, тих же передач зброї, які ми отримуємо зараз? Ну, Україна сьогоднішній день великою мірою залежить від допомоги колективного заходу. Ми бачимо, що нам виділяються транші, які передбачаються, і вони призначені на підтримку цивільного сектору, виплату пенсії, соціальні зобов'язання, таке інше. Україна ж не Радянський Союз. Тобто, якщо Радянський Союз міг побудувати мілітаризовану економіку, то з нами це насправді буде важче зробити. Тому які саме рецепти має Україна протистояння з Російською Федерацією, я думаю, що передусім це нарощування озброєння, якісне нарощування озброєння, яке могло б переважити в якісному плані те, що зараз пропонує Російська Федерація на фронті. Російська Федерація зараз пропонує якраз більшою мірою радянські зразки, які вона зараз знімає з баз збереження і кидає на передню лінію. Пане Денисе, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач. Пане Станіславе, на вашу думку, те, що от ми чуємо про готовність до війни надовго, це означає, що нокаут Росії, якого хочуть українці та й багато наших партнерів, скасовуються? І можна я додам, до речі, і от один нюансик. А інвестиції і розвиток нашої оборонки за допомогою саме західних інвестицій можливий в умовах війни? Про це говорять концерн «Rheinmetall» зібрався заходити, там про «Байрактар» йшлося, про «Байкар»-фірму. Зараз президент Зеленський в Штатах, при ньому підписали дві угоди там з потужними американськими оборонними компаніями. Чи не є це якраз початок цієї гри вдовгу і інвестиції в зараз, а не в колись? Ну, абсолютно вірно. Зараз дуже активно йдуть пошуки таких компаній, які б могли б ефективно допомогти українській оборонній промисловості. Також це контекст побудови тих чи інших заводів. І, до речі, не обов'язково можуть бути якісь з них на території самої України. Може бути, наприклад, це гіпотетично взяти на території сусідньої республіки Польща, недалеко від кордону, щоб можна було в короткі строки постачати ті чи інші озброєння, які там вироблятимуться. Ну, тобто такий от собі аутсорсинг за межами України. Ну, але все ж таки це означає, що так, війна може тривати більш тривалий час, ніж прогнозувалося раніше, але саме головне, що західні партнери про це говорять і готові нам допомогти. І, власне, те, що ми чуємо від західних політиків, зокрема і від президента США Джозефа Байдена, про те, що Штати допомагатимуть Україні стільки, скільки необхідно, це є дуже позитивним сигналом. А це означає, що все ж таки рано чи пізно, бажано б, щоб рано, але все ж таки він буде, цей нокаут. І ми побачимо в кінці кінців, що Російська Федерація дійсно програє цей спарринг з Україною і усім цивілізованим світом. Далі до приємних тем. Севастополе, в тебе пропущений. Або як у тимчасово окупованому Криму почався оксамитовий сезон. Так званий губернатор міста заявив про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту. За інформацією місцевих телеграм-каналів, на місці було чимало карет швидкої допомоги, а в лікарні забронювали 40 ліжок для поранених. Відомо також про одного загиблого військового Російської Федерації.
Пропагандисти, вкотре назвали вибухи падінням уламків, зазначу, у місцевих пабліках заявили повітряну тривогу в Севастополі вімкнули лише за півгодини після вибуху. Реакція кримців без сіна. Подивимось. Так, почалось. Зриви в центрі города Найвазовського. Отак, що-то горить. Прямо рядом з нами промчались ракети. Це Севастополь. Збройні сили України підтвердили ураження штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Севастополі. Пане Станіславе, не можу просто не прокоментувати той маленький шматочок відео і особливо той текст, який каже жінка. Вона каже, почалося, так? Тобто за 9 років все-таки окупації в Криму ми бачимо, що люди десь там на підкірці, але все ж знають українську мову, десь вона вспливає. Можливо, свідомо, не свідомо. Але от на вашу думку, те, що от ми бачимо такий оксамитовий сезон, який триває з серпня в Криму, ці от удари і загалом удар сьогодні, це такий атака саме на моральний стан, наприклад, кримців, так, або на війська, які зараз там окупують поки тимчасово Крим, чи все ж таки це такі точні удари туди, куди треба? Я тут думаю, що може бути багато причин і багато мотивів, чому було здійснено ці атаки, але я думаю, що поки що Україна прицілюється, можливо, вона дійсно використовує ці нові види озброєння, які надають нам західні партнери, а також, можливо, випробовує наші розробки, ми бачимо, що вони є досить ефективними. І, звичайно, це теж є той контекст, що Україна готова відвоювати всі території, які були захоплені Російською Федерацією. Ну і, власне, як ми бачимо, що поступово все переходить від того, що якщо раніше, 2014 року, кримці очікували каміння з неба, то зараз ми бачимо, що є прильоти більш, скажімо, сучасного типу озброєння. І, власне, ми переходимо від кам'яного віку вже до сучасної військової ери, які дійсно саме високі технології відіграють найбільш вагому роль. І, до речі, у нас є натяки від наших Збройних сил, зокрема, командувач повітряних сил пан Олещук подякував українським пілотам за те, що відбулось в Севастополі. От, і каже, що сподівається, наступного разу російське ППО відпрацює так само, як і сьогодні. А це просто натяк, подяка пілотам, це натяк, що все-таки це не випробування Нептуна по наземним цілям, які вже пройшли доволі вдало кілька разів. А це атака була українськими літаками, які запускали французькі та британські ракети, власне кажучи. Тобто подяка пілотам, ми всі знаємо, що і росіяни про це знають, що на наших Су-24 адаптували ракети «Скальп» і ракети «Шторм Шедоу». До речі, з приводу ракет «Шторм Шедоу» зараз іще в соцмережах понеслось. От, дуже подобається мені, кажуть, що в Криму не оксамитовий сезон, а сезон штормів пішов. Заштормило, так? Заштормило, так. Так, пане Станіславе, якраз згадали про каміння з неба, і мені ще згадалося, як 9 років тому, коли окуповували тільки Крим росіяни, то ті, хто здавався місцевій псевдовладі, переходив і без протестів на сторону росіян, вони казали, що, в принципі, нам все одно, Україна чи Росія, головне, щоб не було так, як на Донбасі, головне, щоб до нас не прийшла війна. Оці от прильоти, які ми зараз бачимо, це все ж таки показник того, що те, чого вони так боялися, не хотіли і чому здавалося росіянам, все ж таки прийшло до них? Насправді, війна не покидала Кримський півострів з 2014 року. Я хочу нагадати про те, що весь цей час Російська Федерація мілітаризувала цей регіон, цю територію, щоб, власне, і вона готувалася до, можливо, як наступу України, як вони там говорили, так і, звичайно, готувалася до повномасштабного вторгнення. Тобто, фактично, цей градус напруги, який був таким передвісником
майбутніх бойових дій, він був, а це означає, що фактично Кримський півострів не був таким уже спокійним райським курортним місцем, а все-таки він був потенційною ареною бойових дій. І я більше чим впевнений, що незабаром, особливо після деокупації материкової частини України, ми побачимо там справжні бойові дії, які відбуватимуться і в містах Криму, і будуть також бої поблизу Кримського півострова, особливо проти Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, тобто, вони повинні були усвідомлювати, що не можна так просто взяти, прийти, захопити і сподіватися, що вони там просто собі відпочиватимуть і нічого не відбуватиметься. Ні, абсолютно. І останні події це показують. І я більше, чим впевнений, що їх ми побачимо ще чимало, але врешті-решт вони все ж таки призведуть до єдиної події, єдиної нашої мети, а саме деокупації Кримського півострова, ну і, власне, після чого і перемоги над Російською Федерацією. Ще хотіла зазначити, що готувалися всі ці роки не лише росіяни на півострові, а також і проукраїнські мешканці Криму, адже на півострові загарбники перевели у стан високої бойової готовності, так зазначають в ГУРМІН оборони. А саме хочу зазначити, що стали почастішли диверсії саме від мешканців. З'являлися випадки, коли пляшки з легкозаймистою сумішю кидали і військомати, і в частини військові. Ну і загалом робили усілякі такі капостів, та певні саме мешканці, які там живуть ще досі в окупації. На вашу думку, чи готові вони і далі чинити спротив активний, чи готовий Крим саме от морально, з точки зору того, хто там проживає, до деокупації силами України? Ну, такі от такого роду акції це є, скажімо, індикатором того, що бойові дії рано чи пізно перекинуться на територію Кримського півострова. І хочу тут зазначити, що саме часто, як і історія показує, що перед такими от контрнаступальними операціями починає активізовуватися саме вже внутрішній фактор, особливо коли це території є окупованими, і тоді більш серйозніше працюють, наприклад, партизани чи різного роду диверсанти, щоб, власне, пришвидшити перемогу. Я думаю, що недаремно певний період часу наші українські громадяни там перебували і вичікували. І тут було розуміти, що все це робилося з метою того, щоб, власне, могти зберегти свою там присутність. Адже якщо б, наприклад, почали б ці, скажімо, особи вчиняти якісь акції, чи то 14-му, чи 15-му, ще далеко до повномасштабної війни, то, відповідно, російські, скажімо, розвідувальні служби могли просто легко їх вичислити і просто потім ми не мали би такої допомоги всередині, власне, цієї території. А зараз ми бачимо, що йде велика війна, Росія вже не може витримувати в повній мірі всі ці бойові дії і контролювати всіх громадян. І, відповідно, ми бачимо цю активізацію, а це, знову ж таки, передвісник того, що перемога буде, і перемога буде обов'язково за Україною. Ну, і, до речі, українські спецслужби неодноразово натякали, що без допомоги кримчан у них би не виходило наносити такі удари і такі робити. А сама навіть ось ситуація в Севастополі з влучанням в штаб, там теж цікаво, російські пропагандисти, один з них там уже написав, що влучили не просто так, а влучили під час того, коли там ішла якась важлива нарада. І на всяк випадок нагадаю, як це все красиво спрацьовано, скоріш за все, нашими повітряними силами і спецслужбами, за їхню інформацію. Тому що буквально пару днів тому було влучання в так званий запасний командний пункт, який знаходиться за межами Севастополя, де у випадку бойових дій переміщається штаб командування, власне кажучи, російське. Так от, його розбили до того. Там, можливо, нікого і не було, ну, доволі напівпорожній об'єкт, скажімо так. Але зараз немає. Вони взібралися тут, і тут їм прилетіло. Не. Тобто якась інформація була, і явно ця інформація в тому числі за допомогою мешканців. Хтось десь прибирає, хтось десь проїжджає.
Люди фотографують, скидують. Так само постраждали російські зенітно-ракетні комплекси, точніше, згоріли повністю після наших ударів. І знову ж таки, ми бачили купу відео. От, а деякі кримські телеграм-канали навіть пишуть, що коли там хтось починає нагадувати, що не можна викладати, вони пишуть: «Нам можна, потрібно, викладайте». От, так що боротьба триває на всіх рівнях. Абсолютно вірно. І я думаю, що вона надалі триватиме, тому що це абсолютно логічно. Крим – це є українська територія. І я думаю, що там так будуть пробуджуватися ті українці, які перебували весь цей час. І вони також наближатимуть нашу перемогу і робитимуть це можливо, щоб нарешті скинути це ярмо, яке вони вже мають майже 10 років. Ну і в результаті ми всі побачимо, що Крим таки є Україна. Як якраз сказав Микола Оліщук, командувач повітряних збройних сил України, що далі буде? Далі буде сезон штормів. Очікується продовження сезону штормів. Росіяни, зараз ситуація з Кримом. Наші вибили частково ППО, тобто ракети стали частіше прилітати в ціль. Сьогодні, окрім Севастополя, було ще кілька влучань, як мінімум. За деякими даними, одне з, ну, військова частина в Бахчисараї і одне влучання в автомайстерні, там, де Росія ремонтувала техніку пошкоджену. Тобто Україна почала знову-таки активно здійснювати вплив на російську логістику. Далі буде міст знову. І, до речі, додам ще приклад нещодавно захоплення цих нафтогазових платформ. Почалось, так. Там також знаходилися ці радарні установки, які контролювали північно-західну частину акваторії Чорного моря. І це теж варто враховувати, тому що вони є теж близькими до Кримського півострова. Тобто, фактично, Україна працює на багатьох напрямках, щоб мати можливість ефективніше докупувати, коли вже, власне, дійде до того, щоб здійснювати різного роду сухопутні операції. Ну, і також і можна було задіювати авіацію саме вже на територію, безпосередньо на територію Кримського півострова. Тобто, як я вже зазначив, Україна прицілюється, і паралельно вона знищує необхідні цілі, і ми бачимо, як ці операції здійснюються все ефективніше і ефективніше. І не виключаю, звичайно, що та сама історія спіткає і Керченський міст, однак тут зараз питання, чи все-таки його будуть знищувати до, власне, операції на суходолі, чи після, тому що іноді кажуть, що краще, щоб вони по цьому мосту радше добровільно евакуювалися, і після того можна було його ліквідувати. А деякі вважають, що все-таки краще його перед тим, щоб вони не отримали якісь армії, ну і щоб це мало ще деморалізуючий ефект. Тобто, ну, тут, я думаю, в Генштабі розробляють різні варіанти, ну і незабаром ми всі побачимо, що ж все ж таки вони були вирішили і як ця операція буде задіяти. До речі, а такі дії можуть, який економічний вплив вони мають на Росію? Річ у тім, що відбуваються цікаві речі, знову ж таки, там уже росіяни пишуть про те, що Чорноморський флот почали виводити з Севастополя, з Балаклави, що він пересувається, там частина кораблів евакуювалася в Новоросійськ. Тобто ми відвоюємо море, і плюс, знову ж таки, чи достатньо у росіян там інфраструктура, і як це все вплине на логістику Кримського півострова, а взагалі на логістику росіян в Чорному морі? Ну, дійсно, тут варто розуміти, що там є чималий флот в кримських портах. І я думаю, що ті атаки, які були здійснені саме проти кораблів нещодавно, це теж справляє такий ефект, що вони радше воліють покинути цю територію, щоб зберегти хоч щось. Тому що, скажімо, це флот, це одна з таких найбільших гордостей, скажімо, Російської Федерації. Вона, це ще є з імперських часів, ну, так вже просто склалось історично, і тому вона ратує, щоб, власне, його зберегти. Ну, але це добре, дуже новина для нас, тому що ми повинні розуміти, що Російська Федерація ще до повномасштабного вторгнення фактично контролювала всю акваторію
моря здійснювала постійно навчання, перешкоджала нашим навчанням західними партнерами. Ну, тобто вона перекривала ці всі протоки, і ми бачимо, що врешті-решт воно виявилося, скажімо, перетворилося на фактично блокаду України, і тут є приклад зернової ініціативи. Тепер же, коли вони відступають в свої порти, вже, власне, які належать саме Російській Федерації, це також є додатковою можливістю нам реалізувати свої плани щодо вивезення нашого збіжжя на зовнішні ринки. Тобто, скажімо, всі ці атаки, які здійснює Україна, вони мають багато завдань перед собою, і я бачу, що вони дійсно мають дуже добрий ефект, і я думаю, що в майбутньому цей позитивний ефект лише нарощуватиметься. Дякую. Маємо ще одну важливу для України тему. Наша країна на порозі нового опалювального сезону. Енергетичний терор країни-агресорки триває. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, ми спостерігаємо, що Росія прагне знищити нашу інфраструктуру, виробництво, прокачування та зберігання пального. Урядовець наголошує, ця зима буде складною. Утім, трохи заспокоїв населення. Давайте почуємо. Ми значно підготовленіші та сильніші, ніж були минулого року. Переконаний, що разом пройдемо і цю зиму. Вона буде складною, не майте сумніву в тому, що цей опалювальний сезон, ця зима буде не легшою, ніж була минула. Точно вона буде складною. Точно ми до неї готові краще, бо знаємо, до чого готується ворог, які загрози та виклики перед нами усіма стоять. Пане Станіславе, от була така інформація про графіки планових відключень, так, ніби вже ДТЕК там запланував їх. І от на сайті Міністерства енергетики України сказали, що це була розповсюджена недостовірна інформація. Саме про відключення з 1 жовтня, що вже є якісь планові, ще раз наголошую, графіки. На вашу думку, це такий свідомий вкид для якогось морального дестабілізації, саме населення, чи дійсно була потреба перед енергетичним сезоном якось це вирішувати? Я не виключаю, що це могла бути перевірка реакції з боку населення, але тут ми всі повинні бути свідомими з того, що цей зимовий період також може бути непростим, враховуючи те, що, перше, невідомо, які будуть погодні умови, кажуть, що вони можуть бути такі доволі відрізнятися від тих, що були в попередній зимовий сезон. Тобто, краще чи гірше? Наскільки я чув, що вони можуть бути гіршими, тобто зима може бути більш холодною, ніж була. І це теж варто розуміти, тобто потрібно до цього готуватися. Ну і також ми повинні розуміти, що все ж таки за останні місяці Україна хоч і покращила захист свого неба, але все ж таки воно є не 100%-овим, зрозуміло, і все-таки можуть бути нові атаки. Ми бачимо, що все-таки Росія починає здійснювати спроби. Тобто не виключається, що ці блекаути знову повторюватимуться. Можливо, не в тому розмірі, який був у минулому році. Все ж таки, ми зараз більш підготовлені до цього. Але Росія все ж таки має намір знову, скажімо, зробити так, щоб Україна поринула у темряву, щоб її заморозити. І таким чином, скажімо, це був би знову ж таки той фактор деморалізації для українців, щоб вони нібито могли, скажімо, впливати на владу і заради того, щоб вона, можливо, сіла за стіл переговорів з Російською Федерацією. Ну, звичайно, такі спроби робитимуться, але я думаю, що навряд чи це у Кремля з цього щось вийде, тому що ми вже пережили складний період, ми вже знаємо, як, власне, на нього реагувати, і вже, я пам'ятаю, як ми вже всі звикли до цих і генераторів, і до павербанків, і до всього цього. Тобто, в нас вже є на це імунітет. І вже у людей немає настільки великого остраху, як це було, наприклад, починаючи з кінця минулої осені і весь зимовий період. Тому нічого у Володимира Путіна з цього не вийде. Україна, знову ж таки, переживе цей період, навіть якщо і будуть певного роду відключення і ще якісь необхідні, скажімо, дії
діє заради того, щоб зберегти українську енергосистему. Але в кінці кінців ми знову ж таки зможемо нарощувати свою надалі потужність, зможемо надалі відстоювати свою державність. І знову ж таки наголошую, що це також може вплинути на те, щоб перемогти Російську Федерацію і, власне, вийти з цієї війни набагато сильнішими, аніж ми були до повномасштабного вторгнення. Пане Станіславо, от коротке запитання, і до нас ще доєднаються Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу». З приводу того, чи можемо ми, як до цього поставляться західні партнери, впливати на Росію таким самим чином? Просто днями, я так розумію, наші спецслужби дещо перевірили, і в Тулі зникло світло. Ну, як я і сказав... І не тільки в Тулі, там регіончик так трошки постраждав. Як я вже зазначив, Україна прицілюється, і зараз вона це ефективно робить саме на окупованих територіях, але ми пам'ятаємо, що були певного роду атаки і на території Російської Федерації. Хто знає, що буде завтра, і, відповідно, Україна вже також є не тією країною, яка була ще рік тому, вона є значно загартованішою, значно підготовленішою, і не виключається, що і Росія відчує усі ті принади війни, яку вона ж розв'язала, ну і, відповідно, вона пожинатиме те, що вона посіяла. Посіяла вона хаос, посіяла вона руйнування, смерті людей. Ну, відповідно, я думаю, що і вона може все це пережити, але тут хотів би наголосити, що вона може отримати це в значно більшій ступені, ніж це отримали українські громадяни. Зараз, як і анонсували, до нашого ефіру доєднаємо Сергія Нагорняка, народного депутата України, фракція «Слуга народу», члена Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю, доброго дня. Так, одразу таке запитання. От ДТЕК казав про те, що резерви минулого року дали нам змогу пережити зиму от так, як вона відбулася. Тобто з відключеннями, але все ж таки світло було за графіком. Хоч інколи дуже рідко, інколи частіше, але зараз ми так розуміємо, що цього резерву в Україні немає. І що нам треба, щоб він накопичився, чи, можливо, скільки грошей для цього треба? Ну, коментар ДТЕК, скоріш за все, мав на увазі те, що Україна дійсно мала резерви. Резерви у вигляді додаткових трансформаторів великої потужності. Це трансформатори, які були бувші у використанні і які... фактично були просто у нас в резерві за рахунок того, що протягом останніх там 5 років робились реконструкції підстанцій, і ці трансформатори, вони просто збереглися. І коли були влучання саме якраз у розподільчі підстанції, у нас була можливість замінювати ті трансформатори, в які було влучання, на трансформаторі, які у нас були в резерві. Сьогодні ситуація, я розглянув більш критично, і в нас таких резервів немає. Не по тій причині, що ми їх не хотіли там мати, а по тій причині, що недостатня кількість трансформаторів у виробників, які виробляють їх саме. І фактично ми сьогодні завершуємо встановлення трансформаторів, ті, які потрібні по проектним потужностям, саме по тим підстанціям. Ну, фактично, є підстанції, які мають там 2-3 трансформатора. Сьогодні ми маємо ситуацію таку, що, наприклад, на тій підстанції, де має бути 30 трансформатора, їх стоїть 2. Але відповідно, що резервних немає. Якщо буде влучання там нашого виробництва, чи це нам передають партнери? В Україні виробляє лише один виробник ці трансформатори, і він довгий час цей виробник там простоював, скажімо так. Сьогодні його взяли там під контроль, це підприємство, під державний контроль, і воно виробляє ці трансформатори, але об'єми виробництва нам хотілося б мати краще. І це не тільки там у нас, а це і інші держави. На виготовлення одного трансформатору йде десь там від 6 до 9 місяців часу. І фактично за рахунок того, що нам вдалося подомовлятися з виробниками іноземними, які виробляють трансформатори під нашу енергосистему, тому що вона відрізняється від
європейська, і там від інших енергосистем, вдалося отримати там поза чергою певну кількість трансформаторів. Окрім цього, мали певні складнощі з логістикою, тому що трансформатор він великий за розмірами, плюс великий за вагою, для того, аби довести логістично трансформатор від виробника до підстанції в Україні, там могли витратити там до місяця часу, і потрібно було десь зупиняти якийсь автотранспорт, піднімати електропровода або десь складнощі були з логістикою, скажімо так. І сьогодні ці трансформатори ще доїжджають до України, їх монтують. На що розраховують наші енергетики? Наші енергетики розраховують на те, що вони встигнуть збудувати так звані бетонні саркофаги над самими цими трансформаторами. Але ми бачимо, що ворог не став чекати збудованих саркофагів, а вже сьогодні, а вчора були влучання вже в одну із підстанцій. Все буде залежати від того, наскільки інтенсивні будуть обстріли, і чи встигнуть наші будівельники спільно з енергетиками збудувати так звані саркофаги над цими трансформаторами. Це одна частина проблеми. Друга частина проблеми – це сама генерація. Ми бачили, що протягом літа наш оператор «Укренерго» часто звертався до інших держав задля аварійного непідключення, для аварійного живлення. Нам не вистачало своєї генерації, ми брали аварійну допомогу. Скоріше за все, ми матимемо і взимку дефіцит електроенергії не тільки там за рахунок обстрілів, а фізично дефіцит, тому що у нас сьогодні 6 атомних енергоблоків не працюють в Запорізькій атомній електростанції. У нас є блоки теплової електростанції, які ще не відремонтовані. І це більшість блоків саме якраз державної компанії «Центренерго», в якої, на жаль, часто змінюється менеджмент, які не довіряють міжнародні інституції, які не дають кошти на те відновлення. Тому що там 30 років поспіль це була така дійна корова, на якій постійно хтось наживався на «Центренерго». І ці компанії, на жаль, кредит довіри до неї дуже замалий, і ресурсів на відновлення, зрозуміло, що там міжнародні донори не дуже хочуть давати. Там, попри те, що вони дають в «Укренерго», мають до «Укренерго» довіру, вони дають ресурси і фінансові, і дають трансформатори, і інше обладнання. То, наприклад, державні компанії «Центренерго» такої допомоги практично не йде, і вони мусять якось викручуватися. Ну, ніби як нове керівництво обіцяє, що вони відремонтують всі блоки, хоча я в цю історію не зовсім вірю. Тому ми повинні готуватися і до стандартних відключень, до стандартних обмежень, і в разі там загострення ситуації ракетних обстрілів по підстанціям «Укренерго» або ж знову таки по тепловим електростанціям, скоріш за все, буде важка зима. Маємо бути готові до цього. Так, також маю запитання, пане Сергію, про те, що була інформація спростована про графіки планових відключень з 1 жовтня. Про це заявили в Міністерстві енергетики України, що планові графіки, які розповсюджувалися в мережі нібито з 1 жовтня, вони не є правдивою інформацією. Але на вашу думку, чи дійсно можна якось запланувати відключення і вже зараз знати, у разі якщо буде нестача електроенергії, наскільки люди будуть довго сидіти без неї вдома? Це зараз дуже складно щось прогнозувати. Насправді, нам сьогодні погода на руку. В першу чергу, за рахунок сонячних електростанцій, ми теж можемо покривати певний дефіцит в енергосистемі, і сьогодні погода цьому сприяє. Навіть в там пікові години денні ми частину електроенергії експортуємо, виробники частину електроенергії експортують, і в години, там, наприклад, пік, або ранкові, або вечірні, вони можуть імпортувати цю електроенергію, і це нормально. Все буде залежати в жовтні місяці від багатьох чинників, від обстрілів раз, від готовності теплових електростанцій два, від сонячної або несонячної погоди три.
Тому спрогнозувати дуже важко щось, і ці прогнози вони можуть бути порушені там будь-який день, да? Якийсь один приліт і все. Атомники точно роблять все можливе, щоб в листопаді, в грудні і в січні, в зимові місяці всі енергоблоки на підконтрольній території працювали. Я нагадаю, що у нас 15 енергоблоків за мінусом 6, ті, які на Запорізькій атомній електростанції, всі 9 атомних енергоблоків взимку будуть працювати. І я вірю в те, що все ж таки ворог не буде обстрілювати атомні електростанції, ну, тому що це фактично вже такий ядерний шантаж. Атомна енергетика має працювати, але ворог цілеспрямовано і в минулому році цілив по розподільчим пристроям і по нашій тепловій генерації. Скоріше за все, він буде повторювати цей сценарій знову і в цьому році. Пане Сергію, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам за роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Сергій Нагорняк. Дякую на прямому вам. Зв'язку. Так, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І далі поговоримо про таке. Написання слова «Росія» та інших пов'язаних із країною-окупанткою з малої літери в неофіційних текстах не вважатимуть помилкою. Так вирішила Національна комісія зі стандартів державної мови. В офіційних документах слід дотримуватись загальноприйнятих норм. Пане Станіславе, розкажіть, ви для себе як вирішили? От коли щось пишете, не діловий документ, так? Як пишете? Часто вживаю саме малу літеру, і як в назві власне Російської Федерації, її міст, її політиків і тому подібне. Ну, власне, спочатку це було трошки незвично, але розуміючи, що Російська Федерація не варта взагалі, щоб про неї писати, але також ми маємо це робити, то, власне, я до цього призвичаюся і нерідко саме так і поступаю, і інших закликаю, тому що ми повинні розуміти, що на жаль, не придумали ще якоїсь дуже маленької літери для них усіх. Але ну, маємо, що маємо. І відповідно, я думаю, що це така, скажімо, новинка саме від України. Думаю, це так є такою собі демонстрацією, як ми відносимося до цього ворога, який прийшов на нашу землю, який несправедливо вчинив акт агресії, який знищує наші міста, інфраструктуру, вбиває мирних жителів і все те зло, що він творить, то я кажу, що це ще Україна, скажімо, що м'яко відношення них поступає в плані можливих цих змін до правопису. Але, знову ж таки, саме головне, що ми усвідомлюємо, хто такі сучасні росіяни, які їхні справжні мотиви. А це, скажімо, наш такий демарш проти всього того, що пов'язано з Росією. Пане Станіславе, абсолютно погоджуюся з вами. Ще інколи сама сварюся на то автовиправлення в телефоні, яке все ж таки піднімає ту велику літеру. Дякую, що протягом цієї години ви обговорювали всі найважливіші новини з нами в студії. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.